Сьогодні у нас ще один салат, тільки з такого листя. Кріп туди додаємо для смаку. Трішечки кінзи. Трошки. Пару листочків. І один листочок петрушки. Помили. Подрібнюємо. І таким чином. Солимо за смаком. І додаємо суміш насіння. Тут є льон, соняг, насіння гарбуза, чія, кунжут. Далі візьмемо чайну ложку гранатового оцту. І сметана. Приємного.